Він знайшов свій скарб і тримає його міцно. Він здобув багато перемог, і найголовніша його перемога – це перемога життя над смертю. Його оточують 4 найрідніші жінки, і саме їм він присвячує багато своїх досягнень. Юрія Штурка знає майже увесь україно-футбольний світ. І сьогоднішній проект «Наші» саме про нього. Я взагалі вірю в судьбу. Вот я даже спорю со всеми, вот честно. Вот. Я всегда говорю, вот, если судьбой так написано, так оно и будет. Говорю. Представляете, я в Кировограде училась и жила, а Юра в Кривом Роге. И вот встреча наша произошла в Кировограде, нас познакомили друзья. Да, и завязалась как бы, ну, дружба, мы начали общаться с ним. Вот он был очень интересным собеседником. С ним было очень интересно проводить время. Он не такой, как все, знаете, вот он, на самом деле. Вот, ну, все такие простые, вот все это как, ну, как... Приугадаєш, да, от какого там, як чоловік поступить. А Юра от не такого на самом деле. Кандидат в майстри спорту з легкої атлетики зустріла свого футболіста в рідному місті Кіровограді. Криворіжець Юрій вирізнявся серед інших і тому припав юній Ані до серця. Закохані майже увесь час намагались бути разом і вже не уявляли життя один без одного. Він взяв мене от своєю от добротою. Вот он, манера общения, чистоплодность, он такой вот, ну, с ним было очень интересно общаться. И мы вот общались долгое время, буквально месяца, ну, как месяца 2-3 мы с ним общались и начали встречаться. Вот. Да, через месяц он уехал в Кривой Рог, уже у него закончился контракт со звездой, да, я вообще, как мы будем с ним встречаться, то есть, ну, это на расстоянии очень, на самом деле, тяжело. И потом продлил контракт и приехал в Кировоград опять, да, еще на полгода. Так починалось велике кохання, яке пізніше перевіриться важкими обставинами. Юрій – надія криворізького футболу, відкритий, усміхнений, занурений в улюблену справу. Наш герой згадує дитинство, де усією спортивною родиною ганяли м'яча з командою собі подібних, іншою родиною у повному складі. Ну, у мене папа, как бы, он, ну, виступає, ну, грав, у нього на заводі працював, заводська команда, вони завжди грали, как бы, серйозно, іменно заводська, і він брав мене на ігри, я це смотрел, как бы, да, і, ну, конечно, нравилось мені це. Вот, і потім прийшло время, і сам пішов, і, как бы, з дитинства, как бы, ми вместе грали в футбол. Ну, вот, і сім'ями виходили, навіть грали там в школі, да, де ми жили, у нас там 79-та школа рядышком, ми грали, навіть виходили сім'ями. Я, папа, мама і сестра, було навіть таке, да. Вот. Вот, ну, і потім в дальнейшем, вже говорю, сходив з отцом на ігри, смотрел, як він грав. Вот. А потім з 3-го класу почав ходити на футбол. Вихованець криворізького футболу Юрій Штурко в більшості – гравець футбольного клубу «Кривбас». У 2002 році грав за Херсонський «Кристал» і у другій лізі в цьому ж таки році дебютував у матчі проти футбольного клубу «Нікополь». У сезоні 2004-2005 виступав за команду «Зірка» з Кіровограду. Пізніше перейшов в «Кривбас». В основному виступав за «Кривбас-2». У 2006 році провів один матч за «Луцьку-Волинь», після чого перейшов до команди «Миколаїв». З 2007 до 2009 року виступав за Дністер, Овідіополь. В команді був одним з лідерів. У січні 2009 року побував на перегляді в Одеському Чорноморці, але там не склалось. І вже влітку 2009 перейшов до славнозвісного Кривбасу. Футбол, я завжди скажу, це командна гра. Виграє команда, як кажуть, а проіграє там тренер. Ні, ну, розумієте, тут грається на всю команду. Забивает, понятно. Один сегодня забил, завтра другой. Но в целом выиграет команда. Вот. Ну, был у меня вот, были сезоны, это, конечно, там по 8 мячей забивал за сезон. Это как бы немного, но немало для полузащитника. Все складалось, як годиться. Підтримка найрідніших – батьків, наполеглива праця, що приносила перемоги у футбольних поєдинках, кохана і єдина Аня. Саме її присутність у житті Юрія була важливою і потрібною. На третьем курсе мне сделал предложение, я говорю, нет, пока мисс рано еще. Вот, и потом я закончила институт, и я переехала к нему в Одессу. Мы с ним начали жить там. Вот, ну вот, жили в Одессе и забеременела Полиной. Начиналось это все с Одессы у нас, и когда в Одессе играл, да. Анюта забеременела старшенькая, вот так оно пошло. Хотели ребенка сильно, мы хотели еще раньше, как бы так сказать, то, ну... Получилось так, да, в Одессе. Вот. Вот, а потом мы поехали, у нас и Ужгород был, и в Запорожье потом. Как-то родили вот эту средненькую.
И не задумываясь, сразу и третью как-то. Вот. Ну, не знаю, без них, я же говорю, без них, из-за тех, я не знаю, ради кого жить, ради чего, когда вот за тебя вот такие принцессы бегают. Вот. Я честно скажу, что я очень рад, доволен, если будет возможность, я бы на четвертого пошел, честно. Ну, это как Бог даст. Йому трохи більше 30, а він же встиг насадити квітник, яким насолоджується сповна. Чотири жінки його життя. Різні за віком, зовнішністю, характером, але найрідніші і найбажаніші. Справжні почуття обов'язково матимуть щасливе продовження в дітях. Бути відповідальним чоловіком для своєї коханої дружини і татом аж трьох чарівних принцес для Юрія найголовніше. Папа замечательний, да, от... Есть песни такие про маму и про папу, что с мамой там мы занимаемся уроками, да, следим за порядком, а с папой можно немножко похулиганить. Вот это вот точно про Юру. Мы веселимся с папой, мы дурачимся, папа везде с ними, и на рынок ездит, и в магазин скупляется, ему вообще не тяжело. Юрій крок за кроком робив серйозний виклик в українському футболі. Вболівальники знають його найголовніші голи, коли увесь стадіон в гучному піднесенні скандував прізвище криворізького футболіста. У меня сезон очень был хороший такой в премьер-лиге, это 13-й год, когда вот это, с «Металлистом» играли, с Днепропетровском, с «Динамо» Киевом, «Заря», когда я, ну, я говорю, те матчи, которые забивал, вот, ну, я когда, я говорю, забиваешь голы, тем более, когда они результативные, я эти мячи посвящал всегда своим детям, жене посвящал, но в основном всем детям, тем более, у меня, когда, получалось, рождались дети, вот, забивал голы, бежишь, ну, эмоции вам не передать, честно, не, сейчас это вспоминаю на самому мурашки по телу, когда вот голы эти, болельщики. Вот зараз непогане підключення и Прийомов. Передача все-таки будет, штрафный майданчик. Ух, який гол забиває Штурко, 1-0 на користь запорожців. У 2014 році Юрію вперше стало погано. Головний біль не проходив навіть з прийомом серйозних ліків. Почав слабшати, але тримався, щоб не приносити зайвий клопіт родині. На всі питання про самопочуття відповідав схвально, але Аня помітила, як змінився чоловік і забила тривогу. Подружжя знаходилось на відстані від Кривого Рогу, тому з медичним обстеженням справа відтягнулась. Сподівались, що хвороба мине. Потім, звісно, приїхали в Кривий Рог, вже був відпуск, і ми поїхали... На обследование. Нет, мы сначала, наверное, мы поехали, отдохнули в Египет. И что нам сказал доктор, еще жара африканская дала большому развитию. Потом уже приехали, уже голова очень сильно болела у него. И мы поехали в больницу, сделали в частную клинику, сделали не МРТ, сделали томограмму головы. Да, и сказали, слава богу, опухоли нету, все у вас хорошо, да, немножко сосуды подлечим, все будет хорошо. Від головного болю Юрій почав втрачати свідомість. Лікарі запевняли, що все добре, лікували судини, а Юрію ставало все гірше. Вагітна третьою дитиною Аня увесь час була поруч і навіть вночі тримала чоловіка за руку, щоб відчувати його стан. Виписали лікарства, все, Юра приймав, уїхав на збори вже. Звонит мне по скайпу и говорит, я вообще не понимаю, что со мной происходит. То есть мне говорят, я выхожу на поле, не знаю, куда мне бежать, я теряюсь. Я как бы, ну, не в сознании, вот, все так кружится вокруг. Вот, и, может, от таблеток, то, что он принимает, не знаю. Приехал он домой, я его вне приездила, встречала. Сел за руль, поехал, говорит, нет, я не могу ехать, мне плохо. Говорит, давай ты. Привезла его домой, мы еще посидели немножко тут с родителями, как встретили его. И все. Ночь мы не спали, день мы не спали, скорую вызывали, ничего не помогало совсем, никакие уколы, не обезболивающие, ничего. Вторую ночь я просто его держала все время за руку. Он только, знаете, он стонет, он тут, ну, очень было плохо. Замолчит, я его бужу. То есть так страшно было. В лютому 2015 року Юрію зробили операцію по видаленню пухлини мозку. Жодних гарантій не дали. Лише сподівання на те, що молодий організм подолає залишки хвороби. А родина Юрія була увесь час поруч. Сльози і біль, і надія. Одна на всіх. Було тяжко, хочу сказати. Нам перенести, а йому, мабуть, ще більше, якщо так, все ж таки він те саме, все це переносив. Тато – перший тренер і натхненник Юрія, і досі хвилюється, згадуючи події того року. А зараз, як найзавзятіший вболівальник сина, не пропускає жодної гри за його участю. Він бігав футбол з ветеранами Кривбаса, там тренувався туди, потрошку з усіма. Ну і потім почав трошки і грати, виходить там на тайм, на два, на півтайм, а коли як саме самочувствие.
Ну, то шлем, ви ж бачите, він надіває шлем, тому що йому бігати десь столкновення, удари, опять же, це неприятні ситуації, якби береже його. Молодий організм і життєлюбність Юрія роблять свою справу. Як тоді, в дитинстві, Юра наново робить перші кроки у великий футбол. Після тяжкої хвороби повертається у той вимір, без якого не уявляє життя. Это жизнь, однозначно, это непередаваемо. Вот своя жизнь такая, как бы, и без нее очень, вот я сейчас, как бы сказать, не на профессиональном уровне таком, то, конечно, тяжело без него. И хочется, смотришь вот футбол и вот, премьер-лиги, не хватает этого. Когда ты там побывал, это очень сложно. Гравець у шоломі. Його видно здалеку. Сьогодні Юрій допомагає становленню юної команди гравців оновленого Кривбасу. І поруч – надійна підтримка у складі тренерів, друзів, вихованців. Юра Штурко – прошлий футболіст, який грав у нас в Кривбасі, в тому великому, будемо так говорити, клубі Кривбас, де вони грали. Зараз, на даному етапі, ви прекрасно розумієте, яку операцію Юра перенес. Хотілося б, щоб він повернувся назад і грав. Всі хотят, чтобы он стал тренером. Я, например, на данном этапе не хочу, чтобы человек в 33 года заканчивал свою карьеру. У него еще есть возможность поучить молодежь, показать им свой опыт. Поэтому Юра правильно делает, что занимается. Я не усугубляю, боже упаси. Он выходит на замены, все чисто по его самочувствию. Как он себя чувствует, так он и играет. Юра как личность очень добросовестный, порядочный парень. Футбол нас связал, как бы. Мы уже дружим на протяжении 8 лет и очень плотно. Юра добротный футболист, то есть на уровне чемпионата премьер-лиги Украины, то есть очень ценился и ценится то, что вот травма его выбила с колеи. То есть он профессионал своего дела. Юрий Штурков футболист, в прошлом, сейчас пытается обратно профессионально вернуться в спорт, в футбол. Сейчас поддерживает форму в футбольном клубе «Кривбас». Очень, очень отзывчивый, хороший человек. Победил болезнь. Можно на личном примере ставить его в пример. Є в житті Юрія ще одна подія, яка додала йому сил. Подія, яка стала серйозним викликом хворобі. Не здаватись ні за яких обставин. Потрібний усім. Заради цього і треба жити. Я, получается, должен был попасть на этот матч, когда просто мне этот, ну, Максим Старцеву, конечно, я очень сильно благодарен. Вот это он все это, как бы сказать, агитировал, все это делал с его, как бы, подачи. Вот, и, ну, я знаю, говорит, мы хотим, чтобы ты был на игре. Я говорю, я постараюсь, как выпишут, не выпишут, потому что уже операция прошла, мы ждали, чтобы... Отпустили. Ну, просто были свои нюансы, не отпускали меня, еще рановато было с больницы. Вот. Это смотрела по матчу, ну, по телевизору, даже по интернету, потому что там телевизора не было, мне уже показывали, когда они вышли. Честно, это, как сказать, это, ну, я не могу так сказать, это непередаваемо, потому что это... Приятно, они показали на всю Украину, как ко мне относится вся команда, и не только команда, и соперники, и все, а Украина, потому что весь футбольный этот мир, круг наш украинский, то они, им все команды, все поддержали, и материально, и психологически, по-всякому, честно скажу. Я по-своему, может, ну, я не точно, чуть не ожидал, может, что так будет, но... После того, когда особенно вышли надписи, баннер висел болельщиков на весь стадион, «Шторик, мы с тобой», я честно, сейчас опять же говорю мурашки, ну, честно, накатывали слезы. А його кохані жінки, його улюблений найрідніший квітник у повному складі, не пропускає жодної гри тата і чоловіка. Це важливо – підтримати, побачити, радіти першим після важкої хвороби перемогам. Да, мало сейчас семей, которые сталкиваются с горем и продолжают жить дальше в любви и в радости, знаете. В основном наши люди, вот наши семьи, наши женщины и мужчины, они не умеют бороться за свое счастье, вот на самом деле. А какая-то трудность произошла в жизни, руки опустили, все, пусть идет своим чередом. Нет, ну, я считаю, если ты любишь человека и хочешь сохранить свою семью, тем более, если у тебя в семье есть дети, которые нуждаются и в папе, и в маме, нужно сохранять семьи и...
показывать детям свою любовь, уважение, тепло, чтобы дети росли и равнялись на своих родителей, чтобы вот в жизни вот у них была такая вот действительно тоже дружная, крепкая семья. Люблю я папу и маму сильно очень. Сестричек тоже сильно люблю. Я желаю своим родителям, чтобы они всегда жили вместе и дружно. Ну, чтобы всегда вместе жили. Прийде час, і Юрій Штурко зніме захисний шолом і не згадуватиме більше про нього. Він живе сьогоднішнім, але вперто крокує у завтрашній день. Чесно, планів таких я не можу сказати, що є плани. Ну, хотілося б ще подвігатися, може, десь і з тренерської сторони. Якщо будуть у мене варіанти, шанси, я, звісно, буду далі вчитися. І якщо це буде можливо, совміщати і грати, і тренувати, я би з удовольствием, чесно. Тем более, я считаю, для футболиста мой возраст еще можно играть спокойно. Тем более, ну, главное, чтобы все, главное здоровье, чтобы позволяло. Ще будуть обстеження і висновки лікарів. Дуже мало часу пройшло від складного оперативного втручання. Але спостерігаючи за усміхненим Юрієм, за його найближчим оточенням, за його найріднішими вболівальницями у складі чотирьох, усе і так зрозуміло. Все буде гаразд. У нього ще багато справ. Одна з них – навчити юних послідовників грати у професійний футбол. Пацаны, хватит сидеть дома. Давайте выходить вместе играть в футбол. Я не дуже розуміюся на футболі, але точно знаю і бачу ту велику силу любові і жаги до життя, яка творить дива. А нашому героєві залишилось побажати лише додати до свого квітника ще одного футболіста Юрійовича і забити багато голів. І все буде добре. Побачимось.